У Львові зі смаком відсвяткували фестиваль пампухів. На дегустацію національних ласощів приїхали жителі з різних куточків України. Найвідданіших поціновувачів пампушок відзначили по-особливому. Як саме, розкажуть наші кореспонденти. Львівський етнопарк Шевченківський гай. Біля кожної хатини колядують і щедрують. На головній площі збираються туристи і львів'яни. На сцену пані Пампухова запрошує 5 сміливців. Кожному дає по 5 пампушок. Головна умова – якнайшвидше їх з'їсти. Оголошуємо старт конкурсу пампухоїдів на 3. 1, 2, 3. Смачного! Учасників конкурсу глядачі підтримують оплесками, а хтось і колядкою. Чотири хвилини 25 секунд. Переможець конкурсу пампухоїдів. Найшвидше здобу з'їв Тарас зі Львова. До конкурсу підійшов по-особливому, з апетитом, жартує Тарас. Один з'їв, другий з'їв, третій, почув, що ще можу четвертий, а п'ятий вже так було важко. Старався пошвидше, ну і старався перемогти. Поруч зі сценою пампухова хата. Біля неї довжелезна черга. Цього року на свято пампуха напекли 10 тисяч цих смаколиків. Пампушки в нас є з абрикосом, з полуницею, з вишнею, з заварним кремом та згущеним молоком. З маком, на жаль, вже закінчились. На святі не лише львів'яни, чимало гостей із різних куточків Західної України. Ось я пробую львівського пампуха, до якого їхав аж 100 кілометрів. Так, і з чим же ж він? Смачно? Дуже смачно. Запрошую до Львова на свято пампуха. Зберегти українські різдвяні традиції – головне завдання фестивалю, розповідають організатори свята. Ми завжди пишалися, що Галичина береже традицію випікання пампушків. Щоб долучитися до цієї давньої традиції, не так багато зусиль потрібно. Ну і головніше – це в серці і в душі оце свято тримати і відродити в собі. В наші часи це важливо. Артем Антоненко, Христина Гашенка, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.